Величезний всім привіт! Запрошую вас в чарівну казку новорічного дива, епіцентр. Мучитись зручніше, щоб вам було зручно переглядати чудовий новорічний світ. Я в захваті, в мене настрій підіймається зразу. Хочеться, щоб тільки у нас все було добре. Ну що ж, добре, ходіть подивимось, що приготував епіцентр нам на 2024 рік. Дуже великий вибір гірлянд електричних. Взагалі-то я хотів, знаєте, як ідею подивитись, ідею, як прикрашають ялинки в епіцентрі. У них є такі, знаєте, виставкові зразки. Ну, звичайно, що їх можна ж купити. Вони прикрашають дуже гарно ялинки. Мабуть, працюють у них дизайнери. Ось. І щось приблизно сфоткати і так собі прикрасити. Але я ще в процесі. Ялинку я вже вирішив, що я буду ставити. Не так-то в нас і багато радощів на сьогоднішній день. Ось, а як прикрашати, я ще не вирішив, якими іграшками. Ось, в мене дерев'яні минулорічні, я не хочу. Хочу щось трошки краще, цікавіше. Хоча я дуже полюбляю дерев'яні. Так, ось таке дерево, 835 гривень, яке світиться. А оце, здається, вішається на вікно. Да, бачите, присоска. Вішайте на вікно, і воно вам буде світити. А як буде світити, не знаю, тому що тут треба батарейки. Опа. А, ось так, добре. Чудово. Не знаю, мені ялинка подобається. Там, мабуть, батарейки вже в комплекті йдуть. Так, ялинка не світить. Три пальчикові батареєчки. Так, тут же торгівля йде повним ходом. Жінка набрала дуже багато ось таких білих іграшок. Ну, я теж думав в білому, а потім я побачив в Ашані трішки інакший колір. Мені також сподобалось. Ну, не знаю, будемо дивитися. Так, я приблизно знаю ціни, тому що я був в Ашані, плюс-мінус вже орієнтуюся. Зараз подивлюся подібний набір, скільки коштує. Тут все бірюзове. Дивіться, яка ніжно-рожева. Так, скільки ось такий набір буде коштувати приблизно? От бачите, багато на товар, також нема ціни. 1000 гривень ось ці ціла велика упаковка. З верхушкою, верхівка. Так, ось такі рожеві. От бачите, немає, а, є ціна, 698, 700 гривень. Ось тут ціни є, добре, що ціни є, 700 гривень. Ось такий набір, 259, 20 штук. Точно-точнісінький, як в Ашані, 690. Так, ну тут золото пішло. Давайте обійдемо з іншого боку, тому що теж є з іншої сторони багато теж кольорової гами. Так, ці 1000, 1240, ну, пів ялинки, пів ціни, напевно. Скільки зараз ялинки коштують? Потім подивимося, от, будь ласка, 6300. 2,15 довжина. Так, це малесенькі. 299, ось такий набір. А з 28 штук. Ось такий набір рожевий. 650 гривень, 36 штук. 15 штук, 198 гривень. Ну, я бачу, що люди купують активно. Так, це в нас набір. 20 штук. І одна зірка. 300 гривень і 6 штук. 650 гривень, 36 штук.
Так, а оце скільки? Такий величенький, 1000, напевно. Набір 12 штук, це не той. Якось так цінники стоять, незрозуміло. Все одно недобре стоять цінники. Дуже тяжко орієнтуватися. Тобто те, що вам потрібно вибрати, просто потрібно взяти і піти зі сканеру, під сканер, щоб дізнатися ціну. Звісно ж, добре, щоб це все вмикалось. Воно було ще крутіше, ви дивились. Ну, звичайно, тут ж нема батарейок. Ой, є батарейки. Ось так. Скільки? Тисяч? Боже, 2000 за отакий пластик. Ну, не знаю. Кулю теж вмикайте. Не вмикається. Куля. 480 гривень. Так, тут ми з вами були. І вертаємося далі, тому що дуже-дуже багато товару. Дивіться, вокзал, станція, потяг до перемоги. Потяг до перемоги. Оце там перший паровоз, і це все йдуть вагони. Вагони, вагони, вагони. Тобто вагони — це потяг до перемоги. Вагончики, бачите, на колесах. І тут новорічні іграшки стоять. Ось так у них ярмарка цього року називається. Ой, ще сніговики є теж класні. Так, відео, напевно, буде дуже довгим. Думаю, буде цікаво вам подивитися, тому що потяг дуже-дуже великий. І вагонів багато-багато, до самого кінця, мабуть. Добре, ходіть. І подивимося, яка цьогоріч ялинка в епіцентрі стоїть святкова. Тут же починаються Санти, Миколайчики, різні декори, різні казкові герої. Я з кошиком, тому що вже дещо купив. Потім зроблю огляд своїх покупок. Так, чи добре, якщо б ціна була? Цьогорічний Санта коштує. Де, опа, сова хоче десь летіти. Сова 260, а Санта... Так, Санта у нас 890 гривень, ось такий невеличкий. Трішки менше, 550. Так, це минулого року таких не було. Скільки ви? 720 гривень. Схожі як в Юску. Точнісінько, схожі як в Юску. Подібні. І такі теж є в Юску також. Подібні. Сніговики 298 гривень. Так, ось такий оленятко. Олені. Олені. 450. Кумедний сніговик. Так, 750. Лосі по 420 гривень. Цього сніговика я пам'ятаю з минулого року. 1100 гривень. Так, такий Санта у нас. 830. А це також новинка. Таких хлопчат та дівчат не було. Так, ціна. Цікаві дуже. Ой, ви не бачите? Можна їх отак поставити. Хлопчика і дівчинку нижче. Не... О, а дівчинка вище. Так, цікаво, да? Так, 720. Так, до речі, такі ялинки є в різних-різних кольорах. 690. Друзі, очі розбігаються, взагалі очі розбігаються. Ви залишайте коментарі, що вам найбільше сподобалось. Чи Санта, чи сніговик, чи може Снігуронька навіть є. Снігуронька, так і написано, 449 гривень. А ось і головна ялинка виглядає. Дивіться, бачите, в традиційних кольорах.
жовто-блакитна. Ну що я скажу, зараз дуже модно, зараз в тренді. В кого ялинка буде в таких кольорах, красотунька буде. Ну і звісно ж під ялинкою багато лісових звірят. Такі кашпо теж в традиційному кольорі. Так, ціни, на жаль, нема. Тут всі зібралися, знаєте, як на новорічному, у нас ці в школі були новорічний, не ярмарок, а як він називався, вогник, не вогник, ранок новорічний, чи я вже забув, як це називалося. І ми в спортзалі всі бралися за руки і навколо тої ялинки водили хороводи, ще й співали. Потім приходив Дід Мороз, шукав Снігуреньку, де Снігуренька загубилась, хтось викрав Снігуреньку, давайте, діти, будемо кричати всі: Снігуренька, де Снігуренька заблукала між школами. Але все одно, я скажу, що дитинство – це найкраща пора. Ой, а цей сніговик, сніговик вже класний, 890 гривень. Так, ще новий рік не почався, а ти вже без носа. Мабуть, ти впала. Хтось тебе уронив. Дивіться, тут який цікавий сніговик. Хлопчик та дівчинка. Снігова баба та сніговик. І скільки ви? Так, 990 гривень. Щасливі гноми. А ось таку ялинку я купував минулого року. Тільки не пам'ятаю, за скільки. З голови вилетіло. Надзвичайно вона мені сподобалась, і вона в мене стоїть на поличці, за спиною, на новорічних відео. Нема ціни, треба сканувати. Я дуже задоволений. От на... Я дивлюсь на неї, і навіть зараз вона мені дуже-дуже подобається. А ще тоді була знижка, я її купив майже перед Новим роком. Була знижка в епіцентрі 20% на весь новорічний декор. Ходіть далі. Така мантелепка теж у мене є. Ціни немає. Я й не пам'ятаю, скільки я її купував. Але вона мені сподобалась. Я її взяв до своєї ялинки. Ось так. Ось такі 830 гривень. Гарний теж лось. Із сердечком ціни не бачу. Багато? А, бачу. 1240. Дуже багато іграшок без цін чомусь. Не знаю. Ну що, продасться. Продасться. От ви знаєте, хочеться кружляти біля цього всього і кружляти. Давайте подивимось на... От, навіть бачите, написано «скляні іграшки». Тобто це вже не пластик, а це вже скло. Подивимось ціну на скляні іграшки. 69 гривень, 89 гривень. Так, це теж, бачите, як гарно епіцентр зробив, скляні іграшки. І людина вже розуміє, де скло, а де пластик. Також 89 та 69 гривень. Це також скло. Бачу дуже-дуже багато нового. Не повторюється, як минулого року. Тут рожеві тона. Також 69 та 89 гривень. Ой, а в мене такі в дитинстві були теж скляні іграшки. Тільки в мене були фіолетові, зелені. Точно точнісінькі. 89, 69. Ой, ці самі дорожчі, 109 ось ці. Повітряна куля. Так, це теж скляні іграшки. Ось такі зелені в мене були.
Тут також 69 та 89 гривень. Дякую. Тут у нас теж іде скло. 89. Тут вже дорожче. 130, 140 та 160 гривень. Це все було минулого року. Ці іграшки я добре-добре пам'ятаю. Це вже пластик. І пластик 89, бачите? 89,98. Пластика дуже багато в різних кольорах, і в золоті, і в сріблі, і білі, і матові, і блискучі. Ці також, я пам'ятаю, минулого року. Да, ці теж були. Вони по 49 гривень, по 30 гривень, 38 гривень. Так, це в нас пластик по 60, по 38, 79. Дивіться, які прості, цікаві такі. 44. Такі по 89, такі по 99, 48 гривень. Намагаюсь вам показати усі-усі кольори, усі в дизайні, по дизайну, щоб були різні, такі 79. Зараз дуже модно прикрашати ось такими гілками ялинки. Також ці гілки в різних-різних кольорах. $65 гривень такі пухнасті. Цікаві. Ой, а це прям з моєї ялинки. Дерев'яна, що я вам показував, так само, в таких кольорах гілочка, ціни не бачу. О, це якщо у вас така величезна ялинка, 250 гривень така куля. Також є наборами. $130 гривень. Набір. Так, 249. Ось такий, ну ось цей, мабуть, трошки цікавіший. Все-таки Новий рік, Різдво. Щось в ньому є загадкове. Ціна метелика 57 гривень. Друзі, таке враження, що ми не дійдемо просто до кінця. Надзвичайно великий новий епіцентр любить з розмахом таким величезним. Тут не тільки новорічне, тут можна обрати, ну дійсно, як вони кажуть, можна. В епіцентрі є все. Тобто все, що вам по душі, можна побудувати навіть і дім. Набір з двох бантів.
59, один великий 95. І ось гілочки, бачу, 490, червоні також, 4, тут всі по 490, будь-яка гілочка. Так, тут 540, тут всі по 540, бачу 590, дивіться, які гарні, цікаві. Ого, це скільки, 990? 1000 гривень. Оце 540. Так, ну ось ми з вами і добрались до вінків. Бачу, без цін. Безцінні. 440. Ось такий. Цей буде дорожчий, мабуть. Ви знаєте, очі розбігаються. Дійсно всі гарні, красиві. Хочеться поначіпати всі. Кудись. Так. Ну добре. З твоєї сторони ходіть, подивимось, там теж щось цікаве. О, тут вже з цінами 670. 670. Це такі простенькі, хоча можна доробити їх. 1350 ось цей коштує. А ось цей мацюпуньки тоді скільки? Чисот 90. А, точно-точнісінький, бачите, з сіном. Схожі є в АТБ, по 135, здається, гривень. Да, 135 гривень. Хіба що, може, вони йдуть без цієї хатинки, без ангела. А так все так само схоже. $1875 гривень, майже 2000. Це саме найдорожчий вінок, який я бачив на власні очі. $64. Багато різних пташок. Ну, бачите, теж можна на ялинку вішати. Гарні, гарні. Безумовно, гарні. О, я знайшов свої улюблені. Дивіться, мені дуже подобаються дерев'яні іграшки. Але й цього року, при всьому в моєму бажанні, я буду вже міняти традицію. З дерев'яних переходити на якісь трошки цікавіші. Ну, на скляні точно ні, а пластикові. Дуже красиві. Мені дуже подобається, я вам чесно скажу. Так, в середньому ціна... Ось такий ангел, дивіться, 80 гривень. Ну, ці прості по 11 гривень тут йдуть, по 6 гривень ось такі. Так. Такі от по 46 гривень. Ой, дивіться, які снігурі. 68 гривень такі снігурі, мабуть... Вручну розмальований. Дивіться, які гарні набори. Це взагалі я в захваті. Йдемо далі. І тут у нас карети. Карети по... Бачите, не всю ціну є. Прекраса карета біла. Тільки треба сканувати все. Ну ви ж не будете бігати сканувати. Мабуть, ціни будуть згодом. Ще не встигають поставити ціни. Великий вибір різних масок, великий вибір різних шапок Миколая.
І далі іграшки, і далі іграшки. І коли цей паровоз закінчиться? А ми з вами в останньому паровозі. Там вже пішли ялинки і дощик. Але треба закінчувати відео. Я буду закінчувати і бажати вам всім економних покупок, міцного здоров'я, щоб свята вам пройшли якнайкраще. Спокійно, затишно. Всього вам найкращого. Всіх поважаю та ціную. І щастя вам!